Знаєте, сьогодні, відкривши текст Божого Слова, який ми будемо розглядати, розбирати на служінні розбору Слова, я побачив, що ми живемо в біблійні часи, ми живемо в часи, про які говорить книга «Відкриття Іоанна Богослова». Ми живемо в часи ознак приходу нашого Господа Ісуса Христа. І Біблія каже нам в Матфія у 24 розділі, сказано про те, що коли, перш ніж прийде Христос, будуть певні ознаки. Учні питали Ісуса, вони казали, скажи нам, будь ласка, які будуть ознаки Твого пришестя? Відкрий нам, що буде перед тим, як Ти вже окончательно прийдеш на землю і наведеш тут порядок, встановиш тут своє царство. І Христос говорив їм про це. І Він казав, що єврейське слово або грецьке слово, яке стоїть у 24 розділі Матфія, там, де сказано, про ці речі, Христос сказав їм, що будуть буквально родові муки. Там сказано «вот это начало болезни». Якщо подивитись в оригіналі, там це слово «болезні» – це схватки, які переживає жінка, коли вона народжує. І щось подібне відбувається сьогодні з землею. Землю, ну, я бачив всього два рази схватки, які відбуваються у жінок. І обидва рази, коли я був присутній на пологах, Я бачив, наскільки жінці важко переживати ці моменти. У нас недавно в пастора Саші Усутюка родився син, і довгоочікуваний. І Саша був присутній на родах, і він каже, ти знаєш, я після того, коли я побачив, як жінка це переживає, я зрозумів, наскільки ці діти даються важко. До того, каже, я уявляв собі, але я перший раз, каже, я був присутній при цьому, і я побачив, наскільки жінці важко дається народження дитини. І Біблія каже, весь світ буде наче породілля, наче жінка, яка народжує судороги, біль. Але з цього всього щось народжується, щось народжується. І коли ми бачимо всі ці ознаки, всі ці признаки, вони, це показує нам, що наближається той час, коли, ну, я так образно скажу, це, вибачте за таке порівняння, коли подібно, як дитина виходить із лона матері, церква буде вихвачена із цього світу. Але цьому передують схватки, цьому передують потуги. І церква буде вихвачена, вона буде забрана з цього світу. Вона буде відділена від цього світу. А поки ще ми тут, ми ще є свідками цих подій. І те, про що ми сьогодні будемо говорити, шостий і сьомий розділи книги «Відкриття» – це є ознаки періоду, в якому ми з вами знаходимося. Ознаки останнього часу. Ми можемо для початку занотувати деякі речі. Історична довідка у нас незмінна. Ми знаходимося в відкритті Іоанна Богослова. І автор, безперечно, Іван. Час написання – 90-ті роки. Біблійна географія – острів Патмос. І сьогодні це територія Греції. Невеликий скелястий острівець, на якому Іоанн пророче побачив наступні події. Головні події, які описуються в цих двох розділах, перш ніж ми будемо читати текст, ми запишемо їх, це перше, що починається, це шість печаті. Якщо ви пам'ятаєте про те, про що ми говорили два тижні тому, Іоанн бачив, що немає нікого, хто б відкрив книгу і зняв з неї печаті, відкрив свой або свиток, і потім було сказано, що є Агнець достойний, і Агнець, Ісус Христос, починає розпечатувати цю книгу останніх подій. І з кожною печаттю щось відбувається. Перша печать, перша печать російською мовою, вона записана, можете занотувати. Перша печать – всадник на білом коні. Шостий розділ з першого по другий вірш. Вторая печать – рижий конь. В дужечках війни. Рижий конь, конь війни. Це шостий розділ, третій і четвертий вірш. Третя печать – вороний конь. Хто знає, вороний – це якого кольору? Чорний, чорний. Вороний конь – голод. Це шостий розділ, п'ятий, шостий вірш. Четвертая печать – блідний конь, в дужках смерть. Шостий розділ, сьомий, восьмий вірш. Так, перша печать – всадник на білом коні. Вторая печать – рижий конь, війни, або воїни. Третя печать – вороний конь, голод. Четвертая печать – блідний конь або смерть. Чи ми встигли занотувати, браті і сестри? Ще ні, да? Можемо записати. І так, перша печать – всадник на білому коні, вторая печать – рижий конь, воїни, третя печать – вороний конь, голод, і четверта печать – блідний конь, смерть. Наступні три події, якщо можна, покажіть нам. П'ята печать –
Убити за Слово Божє. 6 розділ з 9 по 11 вірш. 5 печать. Убити за Слово Божє. 6, 9, 11. 6 печать. Страшне явлення природи. 6 розділ, 12, 17 вірші. 6, 12, 17. 7. Печаті закінчились, тепер підходимо до висновків із цього, із завершення цієї історії. 144 тисячі запечатльоних. 144 тисячі запечатльоних. 7 розділ, 1, 8 вірш. І 8. Велике множество спасених. 8. Велике множество спасених. 7 розділ, 9, 17. І так, 5 печать, убитий за Слово Божє. 6 печать – страшне явлення природи. 7 – 144 тисячі запечатлених. І 8 – велике множество спасених. Головних і супутніх осіб у нас тут немає. Цих всадників ми рахувати особами не будемо, тому що це скоріше про образи. А золоті вірші, які у нас тут означені, ми можемо записати їх, і я думаю, одразу їх ми озвучимо, да? Це відкриття 7.10. Давайте ми хором прочитаємо це. «І восклицали громким голосом, говоря, спасіння Богу нашому, сидящому на престолі і Агнцу». Це відкриття 7.10. Слова, які говорять спасіння на небесах. Відкриття 7.14.15. Давайте також ми разом прочитаємо. «Я сказав йому, ти знаєш, Господин, і он сказав мені, это те, которые пришли от великой скорби. Они омыли одежды свои и убелили одежды к своей кровью Агнца. За это они пребывают ныне перед престолом Бога и служат ему день и ночь в храме его, и сидящий на престоле будет обитать в них». Дуже цікавий образ. Сидящий на престолі, але обитать буде де? В них. Тобто на престолі їхніх сердець також. І останнє, 7.16.17, третя частинка золотих віршів. Давайте також разом. «Они не будут уже ни алкать, ни жаждать, и не будет палить их солнце и никакой зной, ибо Агнец, который среди престола, будет пасти их и водить их на живые источники вод, и отрет Бог всякую слезу с очей их». І про образи одразу давайте ми тоді занотуємо, а вже потім прочитаємо, питання розберемо і перейдемо до висновків. Про образ тут один. Оці печаті, оці, скажімо так, сургучеві наліпки на сувої, на свиткові. Це є про образ знамення событий останнього времени. Знамення событий останнього времени. Печаті знамення событий останнього времени. Якщо ви ще не відкрили ваші Біблії на 6 розділі, можна зробити це. І давайте ми будемо послідовно читати, зупинятися. Якщо у вас будуть запитання, одразу їх задавайте, і ми спробуємо розібрати. І так, Агнець знімає печаті із цього свитку. «І я видел, що Агнець зняв першу із семи печатей, і я услышал одно із чотирьох животних, говорящее как бы громовым голосом, иди и смотри. Я взглянул, и вот конь белый, и на нем всадник, имеющий лук, и дан был ему венец, и вышел он как победоносный, и чтобы победить. И когда он снял вторую печать, я слышал второе животное, говорящее, иди и смотри. И вышел другой конь, рыжий, и сидящему на нем дано взять мир с земли, и чтобы убивали друг друга, и дан ему большой меч. И когда он снял третью печать, я слышал третье животное, говорящее, иди и смотри. Я взглянул, и вот конь вороной, и на нем всадник, имеющий меру в руке своей. Я слышал голос посреди четырех животных, говорящих, хиникс пшеницы за динарий, и три хиникса ячменя за динарий, елея же и вина не повреждай. Когда он снял четвертую печать, я слышал голос четвертого животного, говорящий, иди и смотри. И я взглянул, и вот конь бледный, и на нем всадник, которому имя смерть. И ад следовал за ним, и дана была ему власть над четвертую частью земли, умерщвлять мечом, голодом, мором, тобто хворобами и зверями земными. И когда он снял пятую печать, я увидел под жертвенником души убиенных за Слово Божие и за свидетельство, которое они имели. И возопили они громким голосом, говоря, «Доколе, Владыка, Святой и Истинный, не судишь и не мстишь живущим на земле за кровь нашу?»
И даны были каждому из них одежды белые. И сказано им, чтобы они успокоились еще на малое время, пока и сотрудники их, и братья их, которые будут убиты, как и они, дополнят число. И когда он снял шестую печать, я взглянул, и вот произошло великое землетрясение, и солнце стало мрачно, как власяниця. Забігаючи наперед, випереджуючи питання, власяниця – це скорботна одежа, одежу з волосся або подібно, як носив Іоанн Хреститель, верблюжого волоса. Одягали в момент скорботи або щоб показати особливе смиріння. Як правило, вона була темного кольору. Тому небо потемніє, сонце стало мрачне, як власяниця, і луна зділалась, як кров, почервоніла. І зв'язди небесні пали на землю, як смаковниця. Очевидно, мова йде про метеоритний дощ. Потрясаємо сильним вітром, роняє незрілі смокви свої. Ми розуміємо, що Іоанн описував те, що він бачив. І ви розумієте, 2000 років назад, коли він бачив, що падають палаючі тіла на землю, він сприймав це як зірки, він те, що бачив, те писав. Але очевидно, вже сьогодні ми розуміємо, що це не буквально зірки, а метеорити. І небо скрило, свівшись, як світок. І всяка гора і остров двинулись з місць своїх, сильний землетрус. І зарі земні, і вільможі, і багатий, і тисяченачальники, і сильні, і всякий раб, і всякий свободний скрились в пещери і в ущелья гор. И говорят горам и камням, падите на нас и сокройте нас от гнева, сидящего на престоле, и от гнева Агнца, ибо пришел великий день гнева его, и кто может устоять? Братья и сестры, після опису таких страшних подій, мені цікаво, чи є в когось питання? Чи є у вас питання? Правда, більше як треба, напевно. Добре, Артем перший, да, якщо можна. Голосніше тільки, Артем. Що таке хінікс, да? Хінікс, буквально, це єврейська мірка, а по-нашому найближче відповідник – це літр. Тобто літр пшениці. Про що тут йде мова буквально? Тут цей кінь вороний, він символізує собою голод, який прийде, нехватку їжі, і він каже, що хінікс пшениці буде вартувати динарій, да, тут здається? Хінікс буде вартувати динарій. Тут показано символічно, зрозуміло для тогочасних жителів образ, що все буде дуже дефіцит великої їжі. Тобто буде великий голод. Динарій – це плата за один робочий день. Ну, для порівняння. Вважалося, що нормальний єврей має з'їсти за день хінікс пшениці. Тобто, а якщо він працював день, то йому тільки на хінікс і хватить. Тобто йому вже не хватить ні на одежу, ні на сім'ю. І він зможе заробити, якщо батько працював день, то за динарій він би міг би купити собі і всій своїй сім'ї. А сім'ї там були, будь здоров. А каже, буде такий голод, що мірка одного чоловіка, оце все, що ти зможеш купити на один, за один робочий день. І тут далі сказано, ну, що ячмінь буде ще дорожчий, да? Ні, верніше, ячмінь буде трошки дешевший, а єлея і віна не повріждай. Тобто, що торкнеться, в основному, це зернових культур. Тому що євреїв голод асоціювався з трьома речами. Це нехватка пшениці для хлібу, друге – це проблема з оливками, тому що не буде оливкового масла, і третє – це виноградники. Але пшениця найбільш вразлива, тому що вона найбільш вразлива до посухи. Все-таки оливкові дерева, вони мають коріння глибше, виноградники – це більш така стійка культура, а найбільше постраждає, ну, скажімо так, хліба не буде, не буде буквально хліба. Ось про що йде мова, буде нестача хліба на землі, не буде нестача продуктів. По великому рахунку, скажу вам так, браті і сестри, чому я кажу, що ми живемо в цей час? Тому що на сьогоднішній день, я можу помилитися з статистичними даними, але наскільки мені відомо, на сьогоднішній день, якщо ви проснулися зранку, відкрили холодильник, і у вас у холодильнику є хоча б що-небудь, тобто навіть якщо воно скисло, навіть якщо воно вчорашнє, якщо воно позавчорашнє, навіть якщо воно може пліснєве, але у вас щось є, будь-що. Ви багатші за дві третини населення землі, тому що дві третини населення землі не доїдають. Це офіційна статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я. Офіційна статистика. Дві треті планети Земля не має достатньо їжі. Тоді як? Одна треть конкретно переїдає. От. І отакий от дисбаланс сьогодні є в світі. На превеликий жаль, так є. Добре. Ще питання. Роман піднімав, будь ласка. Небо скрило, свівшись, як світок.
Знову ж таки, уявити, що це значить, дуже складно, бо фактично він описував те, що він бачив. Він бачив, що в небо наче рухається небо. Да? Ну, є така думка, я не буду стверджувати, але кажуть, що це подібний ефект можна спостерігати під час ядерних вибухів. От коли були задіяні атомна зброя, ядерна зброя, там Хіросіма, Нагасакі, випробування, які були в Тихому океані, ну, і в інших місцях, то кажуть, що от коли гриб піднімається, оцей ядерний, то подібно це до цього. Тобто він бачив, щось відбувається з небом. Щось відбувається з небом. Є така думка, що, можливо, це передчуття якихось таких військових дій, де будуть задіяні ядерна зброя. Тому що більше, точніше, ми описати, зрозуміти не можемо. Ну, знову ж таки, повторюся, апостол Іоанн жив 2000 років назад. Він не знав, що таке технології сучасні. Він що бачив тими доступними словами, які були його в лексиконі, він намагався описати. Детальніше, на жаль, не знаю. Будь ласка, ще, да, Свята. А перший теж плохой. Так, теж плохой. Я поясню тут, в чому тут сіль. Да, і тоді, Віра, будь ласка. Дивіться, мова йде про послідовність, або, ну, ми тут бачимо послідовність, але, можливо, якісь речі ще в той те діє, а це вже включилося, можливо, якісь речі будуть накладатись. Про послідовність негативних подій. Все починаючи, воно йде негативне. Це, скажімо так, суди Божі вже над грішною землею. Що символізує собою перший кінь? Про всі інші там зрозуміло, да? Війна і так далі. Я тривалий час задавав Богові це питання, намагаючись розібратись, читаючи різні коментарі, аж доки я не прийшов до простого висновку, що найкраще тлумачить Біблію не коментатор, який написав, а найкраще тлумачить Біблію сама Біблія. Тобто все, що треба, взяти всі місця Писання, які говорять про останній час, вони в різних місцях розкидані. Даніїла, в Новому заповіті 24 глава Матфія, є в Фесалонікійцям Павло пише, Откровення, звичайно. От зібрати всі місця про останній час і співставити. І ми побачимо, що багато місць, вони накладаються одне на одне. От якщо хочете, я вам зараз продемонструю те саме, що ми прочитали в Откровенні, описане в Матфеї. Давайте ми 24 розділ Матфія відкриємо, і тоді побачимо. І тоді все стане на свої місця, ми зрозуміємо, і в тому числі, що таке білий кінь. 24 Матфія. Дивіться. Можна з 3-го вірша, да? 24.3 Матфія. «Когда же он сидел на горе Елеонской, то приступили к нему ученики наедине и спросили, скажи нам, когда это будет, и какой признак кончины, признак твоего пришествия и кончины века? Иисус сказал им в ответ, берегитесь, чтобы кто не прельстил вас, ибо многие придут под именем Моим и будут говорить, Я, Христос, и многих прельстят. Также услышите о войнах и военных слухах». Вот тут уже другий кінь пішов, заметили? Далі пішов другий кінь. Далі. «Смотрите, не ужасайтесь, ибо надлежит всему тому быть, но это еще не конец». То есть, братья и сестры, чуем про війну, но это еще не конец. Далі. «Ибо восстанет народ на народ, царство на царство, будут…» Далі пішло. Що наступне? Глади, голод. Третій кінь пішов, замічаємо, да? Далі. «Море і землетрясіння по містам». Море – це оцей блідий кінь, там було сказано про море. Геть все накладається одне на одне. Далі. «Все же это начало болезней». От вам буквально оці печаті – це є початок цих родових мук або признаки, що Христос гряде скоро. Далі. «Тогда будуть предавати вас на мучення і убивати вас, і ви будете ненавидимі всіми народами за ім'я Моє, і тогда соблазняться многі, і друг друга будуть предавати, і возненавидять друг друга». Це описано п'ята печать – убитий за Слово Боже. Ви замітили, як це накладається? Тобто все фактично. І якщо оце картинку накласти, тоді стає зрозуміло, хто й білий кінь. Білий кінь – це духовне обольщення. Він приходить в білому вигляді. Пам'ятаєте, Павло, здається, каже, що диявол часто приходить як ангел світа. Він, Люцифер, саме ім'я означало, яке він носив на небесах, як архангел світлий або сяючий. Він приходить як ангел світла. І Христос каже, прийдуть ті, які будуть видавати себе за мене. Вони будуть казати, що я, я Христос, і многих прельстять. Тобто, вони будуть виглядати, давайте я скажу так, вони будуть видавати себе за спасителів, за місій, за рятівників нації.
Вони будуть видавати себе за собирателей земель, ну і так далі. Тобто появляться герої, які будуть брати на себе місію Христа. Так сказати, от он наш вождь, який поможе. Я думаю, це стосується політичних вождів. І як наслідок, звідти наступний кінь війни. Ну, я так говорю так, щоб понятно, і щоб ніхто не причепився, зрозуміло, так? Далі, я думаю, це стосується релігіозних вождів. Я думаю, це стосується тих вождів, які взяли на себе місію теж бути Христами. І, ну, скажімо так, вже затьмили собою Христа, присвоївши собі славу, замість того, щоб віддавати їй Бога. І так далі. Це все, що підміняє Христа. І фактично ми бачимо, що це ще до приходу Антихриста відбувається. Но це вже є дух Антихриста, який діє в світі. Тому ще не прийшов Антихрист, але в Йоанна є написано в першому, здається, посланні, що дух Антихриста вже діє. Тобто підміна Христа, заміна Христа, відволікти погляд від Христа, прильстить, увлікти чимось, крім Христа, замінить і витіснить Христа з нашого фокусу. От про що йде мова. Але якщо ми будемо тримати Христа в фокусі, все буде нормально, і написано, нас не прильстят. Написано, дивіться, многих прильстят, но многих означає, що? Не всіх. Дехто поведеться. Дехто стане, ну, мало не поклонятися і захоплений буде якимись ідеями, якимись лідерами, якимись вождями. Але не всіх. І це мене тішить, що знайдуться чесні, щирі люди, які будуть все одно дивитися на Ісуса і не дозволять ніяким білим коням і тим, хто на конях, затьмити Христа із нашого фокусу, із нашого погляду. Хтось піднімав ще руку, Віра, здається, да, будь ласка. Так. Під жертовником. Дуже, дуже складно про це сказати, бо я не знаю точно, чому під жертовником. Я скажу свою думку з цього приводу. Я думаю, що Бог сприймає мученицьку смерть за віру як жертву, найвищий рівень жертви, який тільки можливий. І тому це наче ці люди поклали своє життя на жертвенник. Вони віддали найбільше, що можна віддати, своє власне життя. Не, пам'ятаєте, написано, і не возлюбили душі своєї даже до смерті. І вони були вірні Богові навіть до смерті. І Бог прийняв цю жертву. Кажуть, що в римлян була одна монета. Була одна монета, я чув таке. І на цій монеті було зображено з одного боку, було зображено вола, але з одного боку вола і плуг, а з другого боку монети було зображено вола і жертвенник. І по кругу йшла такий надпис. І християни, дуже часто дивлячись на цю монету, вони отримували підбадьорення. Гарна ілюстрація. Йшла надпис від імені вола. Готов і к одному, і к другому. Надо пахати для Господа, будемо пахати для Господа. Але надо жертву положити, в тому числі відказатись від чогось, відмовитись. І ми знаємо, за 2000 років християнства, скільки мучеників було. Скажу вам, на сьогоднішній день, скільки мучеників є в світі, які за віру в Христа страждають. То, що на тебе криво подивились на роботі, бо ти віруючий, або сказали на тебе штунда, це ще не страждання за Христа. Ну це так, стражданнячка, такі маленькі. Але якщо ви подивитесь, що сьогодні відбувається в Ірані, що відбувається в Північній Кореї, що сьогодні відбувається в інших країнах, отам справжнє гоніння. Я чув свідоцтво одного чоловіка в Ірані, який, коли його почали катувати за Христа, він зрозумів одну суть. Він зрозумів, що його перестають бити тільки тоді, коли він молиться. Оказується, по ісламським законам, якщо людина молиться, її не можна бити. Він каже, все, що я міг робити, коли мене тримали в камері, я чув свідоцтво цього чоловіка, це постійно молитися. Я каже, просто постійно молився. Я займав молитовну позу, і по Корану вони мають 5 разів на день молитися. А вони кажуть, ну ти странний, ти весь час молишся. І він каже, я весь час молився. Я не пам'ятаю, як там відбувалося, але суть того, що коли вже його випустили після цього всього, ми побачили, що все безполезно, бить не виходить, катувати не виходить, молиться весь час. Вони кажуть, що коли його випустили, його вірою, його стійкістю настільки були захоплені ці, що його охороняв, що вони потім стали ходити на його підпільну домашню групу і потім стали християнами в результаті цього. Тому тут іде мова про готовність за Бога життя положить. Вибачте, розкажу жарт. Ну, не знаю, чи можна таке розказувати, одійду від кафедри. Знаєте цей жарт, напевно, коли терористи забігають в молитовний будинок, в храм забігають, сидять віруючі люди,
вони в масках, з автоматами, і кажуть, ну хто хоче пулю за Христа отримати? І всі в двері, в вікна, під лавки, полском повискакували. Цей главний терорист підходить на першу лавку, пастор сидить, схилився, щось там молиться, що шукає Бога і плаче. Він підійшов, знімає маску і каже, ну що, пастор, починай служіння, я ізбавив твою церкву від лицемірів. Знаєте, от інколи такі випробування. І якби хтось мені сказав років 10 назад, що подібні ситуації будуть в Україні, я б не повірив. Що нашим братям прийдеться ці речі переживати, я б не повірив. Але коли це сьогодні вже є на частині України, ми розуміємо, що, оказується, гоніння, справжні гоніння, вони були не тільки в радянські часи, коли наші батьки, діди духовні клали своє життя, а, можливо, і нам прийде час, коли нам доведеться стати перед вибором. Хоча, скажу вам, скажу. Хоча часом, знаєте, українці, як пастор Пилип часом каже, вони готові життя для Бога віддати, аби не гривню, знаєте. Тому ж, якщо ти думаєш, от прийдуть мене розстрілювати, і тоді я стану за Христа, прийму мученицьку смерть, але ти не живеш жертованим життям для Бога, то якщо ти не жив жертованим життям, то ти і відкажешся від жертовної смерті. Багато легше вмерти за Бога, як прожити для Нього. Багато легше. Тому хай Бог дасть нам мудрості і жити, а якщо треба, ну то треба. Треба, то треба. Якщо я вірю, що Бог збереже нас, але ми знаємо, що потрібно бути готовим і к одному, і к другому. Добре, браті і сестри, щось про сумне. Задайте хороше питання, веселе. Я жартую. Є питання ще, чи читаємо далі? 144 тисячі, а це вже наступний розділ. Читаємо далі. І після сього виділи чотирьох ангелів. Ще по цьому, Валера, да? Донаємо, власне, четверту частину землі. Очевидно, вражені будуть смертю четверта частина землі, 25%. Очевидно. Тобто, умерщвлять мічом, голодом і мором звірям і земними. Тобто, звірі земні, тут є цікавий момент, звірі земні. Тривалий час думали, що це, ну, як сприймали в часи апостола Іоанна, коли звірі, думали про амфітеатри Колізеї, де християн скормлювали левом. Но в оригіналі тут буквально стоїть слово «тварі земні». Тобто це може стосуватись буквально будь-якої живої істоти. Це може стосуватись вірусів. Це може стосуватись бактерій. Це може стосуватись будь-яких збудників. Бо це фактично форми, ну, віруси. Складно назвати життям, але фактично це форми життя. Різні бактерії, різні віруси, різні інфекції. От воно може сюди відноситись. Добре, давайте читаємо далі. Наш час швидко збігає, але... Сьомий розділ перед нами. І після цього виділи чотирьох ангелів, стоящих на чотирьох углах землі. Чотирьох углах землі. Не переживайте, земля не квадратна, все нормально. Чотири угла – це таке образне висловлювання, яке означає північ, південь, схід і захід. Держащих чотири вітра землі, чтобы не дул ветер ни на землю, ни на море, ни на какое дерево. И видел я иного ангела, восходящего от востока солнца, имеющего печать Бога живого, и воскликнул он громким голосом к четырем ангелам, которым дано вредить земле и морю, говоря, не делайте вреда ни земле, ни морю, ни деревам, доколе не положим печати на челах, на лобах рабов Бога нашего. И я слышал число запечатленных, запечатленных было 144 тысячи из всех колен сынов Израилевых. Из колена Иудина запечатлено 12 тысяч, из колена Рувимова запечатлено 12 тысяч, из колена Гадова запечатлено 12 тысяч, из колена Асирова запечатлено 12 тысяч, из колена Нефалимова запечатлено 12 тысяч, из колена Манасиена запечатлено 12 тысяч, из колена Симеонова запечатлено 12 тысяч, из колена Левиина запечатлено 12 тысяч, из колена Иссахарова запечатлено 12 тысяч. 12 на 12 получится... 144. Из колена Завулонова запечатлено 12 тысяч, из колена Иосифова запечатлено 12 тысяч, из колена Вениаминова запечатлено 12 тысяч. После всего взглянули, и вот великое множество людей, которого никто не мог перечесть. Из всех племен, и колен, и народов, и языков стояло перед престолом и перед Агнцем в белых одеждах и с пальмовыми ветвями в руках своих и восклицали громким голосом, говоря, «Спасение Богу нашему, сидящему на престоле и Агнцу». Замітьте, 144 тисячі чітко пораховані. Замітили цей момент, да? А зараз вернемося до неправильно, я знаю, що там неправильно. 144 чітко пораховані. А тих, які були в білих одежах, велике множество, которого ніхто не мог перечесть. Тому
оце, що написано далі, це йде мова про церкву. Тобто кількість спасених людей в церкві, їх буде настільки багато на небесах спасених, що ніхто навіть отако кинути оком і не можна буде порахувати. Я коли журналістом працював, нас вчили рахувати оком, ну, кинувши оком, рахувати кількість людей. Скажу вам, можна, реально можна порахувати до 3-5 тисяч. Більше 5 тисяч, все, що пишуть, все на глаз. Все на глаз. Більше 5 тисяч порахувати от практично неможливо. І різні засоби підрахунку масового. Коли перший Майдан був у 2004 році, я висвітлював його як репортер, я пам'ятаю, що до 5 тисяч ми рахували точно. Після 5 тисяч журналісти договарювалися між собою, щоб не збрехати, типу, бо якщо збрехали п'ятеро, то це вже не брехня. Це вже статистика. От, і ми кажемо, скільки? Все, ну, тисяч 50. Все, 50. І всі там 5 інформаційних агентств було 50 тисяч. Але скільки після 5 тисяч не порахуєш? А тут мільйони, тут мільярди, я думаю. Маса людей, які стоять. Все ж таки, вертаючись до 144 тисяч, що це за люди? Чітко зрозуміло, що це євреї. Бачимо це, правда? Що це євреї. Друге, що в іншому, пізніше, через декілька розділів, вони знову згадуються, зрозуміло, що це якісь особливо посвячені Богу люди, які не осквернили себе, написано, не осквернили себе з жінками. Можливо, це стосується безшлюбності, можливо, це стосується того, що вони не блудили і берегли себе чистими в цьому плані. І які по своїй суті вони подібні чимось до старозавітніх назореїв, пам'ятаєте, які брали не торкатись мертвого, не блудити, не вживати алкоголю і так далі. Оце по суті. Що це за євреї? Ми розуміємо тільки одне, що це євреї, яких Бог під час великої скорботи, тут вже далі мова вже йде про 7 останніх років, він запечатлить з єврейського народу як особливо посвячених. І перш ніж буде штампувати по лобам антихрист і по правим рукам, то ці вже будуть запечатані. Ці вже будуть відділені. Більше, що це за люди, таємниця. Сестра Валя, яку ви помилку знайшли? Скажіть ту саму, що я чи ні? Що ви знайшли? Що? Дванадцять, рахуйте. Рахуйте. Знаєте, в чому тут суть? В чому тут загвоздка? А колін то було 13? Колін то було 13? Лєвє є. А ну хто знайде, якого нема? Данового коліна нема. Данового немає коліна. І замість Єфрема написано Іосифа. Пам'ятаєте, в Іосифа було два сина, Єфрем Манасія, і Яков назвав їх своїми дітьми. Тут замість Єфрема написано Іосиф, а Манасія згадується, але нема коліна Данова. До речі, порядок трошечки інший, як зазвичай. Починається не з Рувіма по старшинству, а з Іуди, бо вже Христос прийшов з коліна Іудіна. Немає коліна Данова. Чому його тут немає? Це питання, над яким б'ються богослови тривалий час. Є така версія, я скажу її, але я не буду стверджувати, що це точно так. Є така думка, що так, як все ж таки частина єврейського народу антихриста сприйме за Месію, за Христа, і коли прийде антихрист, вони скажуть, о, нарешті прийшов Христос. Пропустили Христа прихід, а тепер приєднають антихриста за Христа. То є така думка, що якщо вони приймуть його за Месію, він має походити з якогось коліна. По писанню з коліна Іудиного. Ну, пойміть зараз, чесно скажучи, пойміть зараз, хто єврей з якого коліна. От знайдіть мені зараз. Якщо серед нас тут, серед кожного на тисячну долю десь є якась краплина єврейської крови. Практично в кожному. Жили. Зараз ні один єврей не знає, з якого він коліна. І де розсіяні інші коліна, теж це загадка, ніхто не знає. І ось коліно Данове є така думка, що антихрист буде представник цього коліна. І тоді виявиться, і найбільшими його поплічниками будуть саме люди з даного коліна. Це така теорія, така версія. Поняття не маю. От. Знаю одне, браті, сестри, ми про це скажемо в кінці. Нам це може бути інтересно тільки зараз, бо тоді нас вже на землі бути не должно. Якщо ви з цим зустрінете, значить ви не попали в восхищення церкви. Тому, в принципі, це вже буде велика скорбота. Останні 7 років існування землі, чи остання сідьміна, про яку Даніїл каже, що вона визначена для ізраїльського народу. І церква – це вже не час церкви. Тому ось, що ми можемо про це сказати. Ну і давайте за церкву дочитаємо на небесах.
11 вірш. «І всі ангели стояли вокруг престола, і старців, і чотирьох животних, і пали перед престолом на лица свої, поклонились Богу, говоря: Амінь. Благословення і слава, і премудрость, і благодарення, і честь, і сила, і крепость Богу нашому во веки віков. І начав речь один із старців, спросив мене: сії облечені в білі одежди, хто і откуда прийшли?» Я думаю, це питання йому і сам Іоанн хотів задати. А це хто такі? Що це за білі одежі? А я сказав йому, чисто от єврейський ответ: «Ти знаєш, господин». І він сказав мені: «Это те, которые прийшли от великої скорби. Они омили одежди свої». Тобто церква забрана від великої скорботи. Церква забрана перед початком правління Антихриста. «От великої скорби. Они омили одежди свої, убілили одежди свої кров'ю Агнца. За это они пребывают ныне перед престолом Бога и служат ему день и ночь в храме его, и сидящие на престоле будут обитать в них. Они не будут уже ни алкать, ни жаждать, и не будет палить их солнце и никакой зной, ибо Агнец, который среди престола, будет пасти их и водить их на живые источники вод, и отрет Бог всякую слезу с очей их». А це з вами, браті і сестри, наше з вами майбутнє. Чи є ще запитання? Якщо немає, будемо переходити до висновків, але, можливо, ще когось щось цікавить. Будь ласка, ви. Так. Так. Угу. Да. Да. Хороше питання. Чи всі це, чи ці 144 тисячі? Да, да, це на момент великої скорботи, чи це зібрані за всі покоління? Ну, це питання також одне із тих, яке, на яке є різні точки зору. Я схиляюсь до думки, що це саме на момент великої скорботи, бо тут чітко далі йде мова про це. Тобто, дивіться, іде чітка хронологія. Іде хронологія того, що йдуть ознаки останнього часу, потім одна із останніх ознак – це гоніння на християн, яка відбувається тут, велике потрясіння, і потім починається велика скорбота, і фактично церква вже далі, ми бачимо, вона вже на небесах. Тому я думаю, що це не хронологічно, а це от саме в той період часу. Точно тут, відверто скажу, тут точно не сказано, тут точно не сказано. Відносно «не ділайте вреда», можна дискутувати, але скажу так, що інколи, коли ми читаємо книгу «Відкриття», ми бачимо, що йде розповідь хронологічно, а потім деякі події, вони наче вихватуються з тої хронології, яка вже розказана, і уточняються наче. Подібно до того, як ми, наприклад, подивилися все кіно повністю, а потім нам ще показують в серіалі деякі моменти з того, що було показано раніше. Деталізовано те, чого ми не звернули увагу, не роздивилися з першого разу. Чи є ще питання? Фух, слава Богу. Добре, давайте ми перейдемо до висновки. Розумієте, книга «Відкриття», вона достатньо складна. Є багато речей, які ми до кінця не можемо довідатися. Але, як мінімум, ми бачимо основні зрозумілі речі. Як казав колись, здається, Григорій Савович Сковорода, він казав: «Дякую тобі, Боже, що ти зробив все потрібне простим, а все складне непотрібним». Так от, все потрібне просте, воно очевидне, не треба сильно ламати голову. І от деякі висновки ми візьмемо для себе, практичні висновки. Перше, це очевидні речі. Біблія предупреждає о событиях, які грядуть на всю Вселенну. От ніхто не може сказати, що я не знав. Біблія каже: війни будуть? Будуть. Голод буде? Буде. Потрясіння будуть? Будуть. Буде. Біблія попередила. Для чого попереджено? Пам'ятаєте, предупрежден значить вооружен. Щоб ти знав, щоб ти був в курсі, щоб ти був готовий, і це не застало тебе врасплох. Далі, друге. І так, перше, Біблія предупреждає о событиях, які грядуть на всю Вселенную. Друге. Для міра ці события являються судом, а для церкви – признаком скорого избавления. Для мира эти события являются судом, а для церкви – признаком скорого избавления. Пам'ятаєте, в Луки є сказано, я не буду відкривати, по пам'яті попробую процитувати: «Ви же, когда увидите все это сбывающимся», російський приклад каже, «вас склоніться», буквально підніміть свої голови.
випростайтеся, станьте рівно, дивіться в небо, бо скоро гряде Христос. І коли всі будуть умирати і знивати від страха і ужаса, Біблія каже, а ви станьте впевнено, знайте, для них це страх, а для вас приближається ваше викуплення, ваше вибавлення. Тому для міра ці события являються судом, а для церкви – признаком скорого ізбавлення. І третє. Перед великою скорбю церковь буде восхищена Господом і укрита на небесах. Перед великою скорбю церковь буде восхищена Господом і укрита на небесах. Мені подобається, коли, здається, Девід Вілкерсон, вже на старості років, коли його запитали, чи війде церква в період Антихриста. Він сказав, я не можу уявити, що небесний жених Ісус Христос дозволить Антихристу простягати свої грязні лапи до своєї невісти. Мені це сподобалось. Я вірю, Христос забере свою церкву, ми будемо вже в небі, ми будемо на небесах. Ще 7 років на землі будуть відбуватися різні події, частково ми про них пізніше скажемо. Ці 7 років Бог буде працювати, зокрема, з Ізраїлем. Це їхня остання сідміна, описана в Даніїла. За ці 7 років ще будуть різні ситуації на землі. Недавно, до речі, це спробували трошки уявити, там навіть Голівуд кіно одне зняв, да? Хтось, може, навіть дивився. Що буде відбуватися в той момент, коли церква буде забрана? У мене діти мої десь подивилися, прибігають і кажуть, тато, є дуже інтересне кіно. Летів самоліт, і з самоліта попропадали люди. Тато, і в кіні сказали, що їх Бог забрав. Ух ти! Ну, намагаються осмислити кінематографісти, письменники, як це може бути. Ніхто не знає, але очевидно, що в цей момент, коли ми будемо забрані, ну, напевно, якщо християнин сидів за рулем автомобіля, то трапиться якась аварія. Напевно, якщо християнин був за рулем поїзда метро, він не зможе зупинитися в цей поїзд вчасно. Напевно, якщо християнин був пілотом, і він буде забраний, то це може загрожувати катастрофою. Напевно, якщо християнин був хірургом і стояв на операції, і він буде забраний, підхоплений, написано в мгновенні ока, Павло про це каже, то, напевно, це приведе світ до серйозних потрясінь, які художники і митці намагаються уявити. І є така думка ще, до речі, скажу, що саме, напевно, із-за того, що церква буде забрана, уявіть, раптом в одну секунду пропадуть мільйони, а можливо навіть більше кількість, сотні мільйонів, можливо там мільярди людей. Раптом в одну секунду будуть забрані. І в цей момент в світі почнеться хаос, і є така думка, що якраз в цей момент Антихрист прийде і скаже, я вам поможу навести порядок. Бачите, що зі світом робиться? Бачите, який кошмар? От вам нужен був я, ви просто не знали. А тепер я вам... І люди скажуть, точно, от ви який молодець. І він наведе порядок, буде... аж доки не будуть говорити мір, мір, мір. Кстати, справиться дуже швидко. За 3,5 роки буде красота кругом. А потім він покаже своє справжнє лице. Ну, про це ми будемо говорити трошки пізніше. Саме головне, браття, сестри, повернуся ще раз до цієї думки. Саме важливо, щоб тебе і мене тоді не було. Саме важливо, щоб ми не залишились. Саме важливо, щоб ми були готові. Біблія попереджає нас. Прихід Христа за церквою, він буде раптовим. Ми можемо судити про наближення народження дитини по тому, як учащаються схватки. Но точної секунди ніхто не знає. Точної секунди ніхто не знає. Коли саме народиться дитина? Я пригадую, ми, коли були в пологовому будинку, я думаю, Господі, коли ж це вже закінчується? Господі, ну скільки це вже можна терпіти? От. Знаєте, як в тому жарті, коли чоловік прийшов в себе, впавши в родильному залі від того, що жінка кричала, а потім йому сказали, у вас народилась дівчинка, він каже, слава Богу, що не хлопчик, бо мучився б на родах отак, як я. Я стояв на родах і думав, Боже, коли це вже кінчиться? Що? І переживав, хвилювався. Другий раз я вже був спокійний, жінка навіть мені це часом згадує. Вона каже, ти другий раз якийсь такий равнодушний був. Я кажу, я просто раз вже це кіно дивився, я знав, що воно закінчиться, і навіть знав, чим. Але коли відбувається оцей непростий процес, оці родові муки, да, Біблія порівнюється з тим, що переживає зараз світ, можна судити про наближення по частоті, але ми бачимо, чим далі, тим все учащається. Війни учащаються, проблеми учащаються, но самого моменту не знає ніхто, коли це відбудеться. І замітьте, я боюся, що я такі тонкі приклади, ладно. Замітьте, що коли дитя народжується, воно терпить тиск величезний. Перш ніж церква буде восхищена, вона пройде через утиски сильні. Їй треба буде прорватися з цього світу, їй треба буде пройти через тиск великий. Але потім вона перейде в інший вимір. Землі цієї вона буде восхищена до Господа на небеса і буде там. До чого я веду? Ніхто не знає дня і часу. Ніхто не знає точної секунди.
Написано, двоє на ліжку будуть спати, один забирається, другий лишиться. Як казав колись один брат, ми ще з нього сміялись, дідушка колись казав в старій церкві. Каже, чоловік вночі раз, нема жінки. Жінка, чоловіка локтем, нема, пропав, не стало. І дивіться, Біблія ще тоді казала, що земля кругла. Бо написано, будуть двоє на постелі, один забирається, другий оставляється. І будуть двоє де? На полі. Один забирається, другий оставляється. Тобто буде десь світло, десь день буде, а десь буде ніч. Тому на ніч теж треба молитися, браті і сестри. І бодрствувати, ждучи того часу, коли може прийти Христос. Це може бути завтра, це може бути сьогодні. А це може бути через 100 років, а може через 1000. Ми не знаємо. Но схватки уселюються. Родові муки уселюються. І ми живемо в цей непростий час. Наша молитва і віра. Господь, поки ми тут, благослови нас і збережи. А коли нам прийдеться піти туди, прийми нас, і хай кожний буде з тобою там. Давайте ми встанемо і помолимося Господа. Боже мій, ми дякуємо тобі сьогодні за можливість міркувати над твоїм словом. Такі водночас складні, але разом з тим прості істини ми сьогодні розбирали. І ми розуміємо, ми живемо в непростий час, в час потрясінь, криз, катастроф. Але ми розуміємо і інше, ти поруч із нами. Ти з нами тут на цій землі, але окрім того, одного разу ти забереш нас звідси туди на небеса. Ти забереш нас туди. Я вірю, мій Боже, я вірю, мій царю, що вся церква зібрана з різних церков помісних, зібрана з різних, можливо, конфесій, але всі в білих одежах зустрінуться перед твоїм престолом на небесах. Моя молитва, Боже, я хочу, щоб кожен із нас був там. Я хочу, щоб кожен із нас перед престолом Агнця проголошував славу Божому Сину. Кожний стояв там омитий кров'ю Ісуса Христа, щоб ми дійшли до неба і були підхоплені тобою. Або ж, Господи, ми могли достойно прожити це життя до кінця. Боже, ми розуміємо, що ми вже живемо в час, де хтось терпить голод, де вже живемо в час, де хтось терпить гоніння. Ми молимося, Боже, за всіх людей, які зараз, за всіх християн, які терплять гоніння зараз, за всіх людей на планеті, які мають менше, можливо, ніж маємо ми. Поможи, помилуй, благослови. І поможи, дивлячись на кризи, не розчаровуватися і не опускати руки, але піднімати голову вгору і знати, час вибавлення приближається. Хай переживання не шокують нас і не травмують нас. Хай вони направляють нас ближче до Тебе. Дякую Тобі за надію, дякую Тобі за віру і дякую Тобі за перспективу у небесах. Тобі честь і слава, наш Бог. Тобі хвала в Твоїй церкві і на землі, і в небесах. Во ім'я Ісуса. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Браті і сестри, привітайте кілька людей, поруч з якими ви на землі і разом з якими будете на небесах. Хай Бог благословить нас із миром Божим.